В Росії назріває бунт проти Путіна. Наближені до царя еліти, масово невдоволені, бо втрачають гроші. Водночас американські аналітики розповіли, чому Путін боїться закручувати гайки. Про все це по порядку, просто зараз у цьому випуску. Я Юрій Бібік, поїхали. Володимир Путін боїться проводити масові репресії, адже тоді його просто зметуть. До таких висновків дійшли аналітики з Інституту вивчення війни. Американські експерти припускають, що в Кремлі поки стримують себе і не ризикують проводити в Росії масові репресії. Хоча від них цього і вимагають. Наприклад, російські ультранаціоналісти. Та Путін дуже боїться за стабільність свого режиму, а тому йти на непопулярні кроки не наважується. Ось цитата з матеріалу Інституту вивчення війни. Процитуємо далі. Російський уряд відкликав з Державної Думи законопроект, який передбачав збільшення податків з 13 до 30% для росіян, які втекли з країни. Російські ультранаціоналісти неодноразово закликали Кремль націоналізувати майно, що належить росіянам, які зрадили країну, втікши з неї. Але Кремль, схоже, все ще вагається щодо запровадження таких непопулярних заходів. Кінець цитати. Хто такі ці ультранаціоналісти, друзі? Цікаво, що вони є навіть всередині путінської партії. Яскравий приклад – Андрій Гурульов. Депутат від «Єдиної Росії» хоче, щоб нинішню РФ остаточно вже було не відрізнити від СРСР. Тільки послухайте, що він пропонує. В ефірі у пропагандиста Соловйова Гурульов закликав повернути сталінські репресії і відновити поняття «враг народа». Нагадаю, що його використовували для позначення усіх незгодних із рішеннями Йосипа Сталіна. Гурульов переконаний, що після цього в країні буде дисципліна. Коротше кажучи, настане рай. Цитата Гурульова. «Час вводити термін «ворог народу», бо вороги є, а терміна немає. Мені кажуть, що ти хочеш повернути сталінські репресії. Я хочу. Хочу, незважаючи на те, що мій дід 9 років відсидів у таборах за цією статтею. Ми розуміємо, що це було необхідно на той момент у державі зробити. Так, десь були помилки, але була дисципліна». Кінець цитати. Ну, слухайте, а чому б ні? Якщо назад до совка, то вже з головою. Доноси в країні вже є. Путін хоче повернути піонерів, тепер на черзі вороги народу, а там і закон про 5 колосків. Насправді, жарти жартами, а таких, як цей Гурульо, у Росії їх маса. Інститут вивчення війни, до прикладу, наводить персони Ігоря Стрілкова-Гіркіна і Євгенія Пригожина, які теж вважають себе патріотами і ультранаціоналістами. Вони часто закликають переслідувати російських чиновників, які сподіваються закінчити війну шляхом переговорів із Заходом. Мовляв, такі настрої свідчать про те, що від Путіна чекають швидкого посилення репресій і повної відданості війні. Чому ж Путін не рубає з плеча? Американські аналітики припускають, що президент РФ просто боїться зруйнувати свій імідж дипломатичного і толерантного царя. На їх думку, російський диктатор робить ставку на контроль над інформаційним простором, тобто фактично на пропаганду з телевізора. Мовляв, це принесе йому набагато більше бонусів, аніж репресивна машина у стилі Радянського Союзу на зразок КДБ. А якщо ще згадати, що до президентських виборів РФ залишилося менше року, ну, друзі, а от як ви думаєте, чи ризикне Путін закручувати гайки, якщо невдоволення війною проти України всередині держави наростатиме? Відповідь, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо пересічні росіяни ще подекуди моляться на свого диктатора, то елітам вже потроху насправді вривається терпець. Про це, зокрема, свідчать останні перехоплення розмов представників російського бізнесу. Я нагадаю, що в мережу потрапила записана розмова російського мільярдера Романа Троценка і бізнесмена Миколи Матушевського. Серед іншого, вони обговорювали війну в Російській Федерації проти України і критикували Кремль. Зокрема, Троценко закликає свого товариша чим швидше міняти громадянство, забирати гроші і їхати з країни. А Матушевський називає Путіна придурком і скаржиться на важке життя в Росії. Послухаймо фрагмент. К сожалению, Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил. Сами? И, да. Которые используют какие-то странные композиции 19 века. Это ничем хорошим не может закончиться. Закончится адом. Люди будут убивать друг друга на улицах. Резать там и так далее. На улицах Москвы. Нет улиц на улицах Москвы. Это просто вопрос времени, когда это произойдет. А якщо ще згадати березневий запис розмови мільярдера Фархада Ахмедова і продюсера Йосипа Пригожина, то картина для Путіна вимальовується вкрай тривожна.
Я нагадаю, що тоді ці двоє далеко не останні в Росії. Люди нещодавно критикували дії Кремля. І навіть ставили хрест на режимі Путіна, називали його злочинцем, прогнозували бунт всередині країни. Пам'ятаєте? Друзі, які ваші прогнози з цього приводу? Чи довго ще чекати заколоду серед оточення Путіна? І хто, оце цікаво, хто ризикне першим повстати проти царя? Напишіть, будь ласка, в коментарях, всі прочитаємо. Побачимось.